Усім привіт! Та сьогодні ми зіграємо в гру Шапік за квест. Добре, я випадково натиснула вже почати швидко, все дуже швидко, але перед тим як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Ну і тепер ми, звісно, розпочинаємо. О ні, нашого Шапіка чи друга нашого Шапіка забрали! Ні! Що тепер буде? Добре. Добре, давайте мишкою все-таки будемо грати. Чому так багато М? Я хотіла щось сказати, розказати, але я вже навіть не знаю, що казати. Це гра від українського розробника. І це щось дуже цікаве. Вона вийшла на днях, буквально 20-го числа. Вау, круто. Мені вже подобається. Тут стільки всього одразу, відразу. Ура! Маленька бджілка вільна! Ура! Чудово. А тепер куди мені йти? Тут ніяких діалогів немає. Взагалі немає діалогів. Тут у нас чисто все... хмаринки будуть, різні картинки і все. Ось це якось так. Добре, перший рівень ми пройшли. Єей! Два рази? Добренько. А, це збільшити. Добре. Так. Прийшла сова, забрала частину і все, жах, не можна зайти в будиночок. Фу. Єй! Я не знаю, скільки триває ця гра насправді, взагалі навіть не уявляю. Окей. Взагалі навіть не уявляю, скільки триває ця гра, але давайте просто грати. Що мені робити? Ось. Бемц. Ура! Ми взяли одну частинку. Ось так, беремо і йдемо. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. Єй! Мені, звісно, хотілося б спробувати джойстиком. О ні, це головоломка. Але ним трішки незручно грати. Але початок, до речі, ми, по ідеї, правильно зробили. Так, нам потрібно взяти якусь таку, можливо. А, тут має малюночок ще співпадати, схоже. Ну, тоді давайте якось... Ой. Ой-ой. Ось так, далі. Можливо, якось так. А, мені потрібно ось сюди провести. Окей. Окей, окей. Окей. Ой. Ні, це ось тут, напевно, має бути. Це ось тут, це... Ні, не підходить, це ось тут. Круто! Мені вже дуже подобається, що... Нічого... Нічого. Ну, по логіці воно б могло якось так, але у нас тут детальки ще залишилися. Тому... Тому не так. А жаль. Ось так і... О, ні. Ось так. Все, а куди мені натискати там, наприклад? Так, по ідеї, все правильно, чому ні? Чому? А, ні, не все правильно, бачите, тут у нас є певний нюанс, скажімо так. Що ж нам ось тут може... Ну, ось тут, по ідеї, все правильно. О, ні. О, ні. Я думала, в мене все тут вже супер-мега-класно. Ну, ось тут ця має бути деталька. Це логічно просто виходить. Але тут нелогічно. Тоді ми маємо ось тут щось змінити. Ось так. А потім ось так. Це не круто. Але давайте спробуємо все попереставляти. Наприклад...
Як логічно, ну так, напевно, воно буде якось... А! Окей. Ми це зробили! Ура, ми прийшли хоча б щось! Це... Я вже... Що, чувак? А, добре. Пішли. Ну, тут просто ця гра крутезна. Тут не посперечаєшся з цим точно. Так, добре, ми в якомусь будиночку. Піднімаємось нагору. Піднялися нагору. Ідемо далі. Топ, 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 топ. Добре. Чувак, розкажи мені щось. Тобі потрібна шляпа чи мені потрібна шляпа? Не знаю, кому з нас потрібна, але я так розумію, десь вона тут має бути. Що? Так, ось тут можна щось зробити. Цікаво. О, ні, світла немає. І так світла немає. О, ні, що ж тепер робити? Це наш цей магнітофон, скажімо. Так. Все, кінець. Це кінець. Це кінець. Ага. Ага, нічого не зрозуміло, чудово. Так, трикутничок, не трикутничок. Ось тут можна щось робити. Що це? Ой, як класно. О ні, де мої підказки? Ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, що це? Мені хотілося б сюди заскочити, але якщо не можна, то... Ех, добре. Шапік, шапік, давай будемо дивитися, що у нас тут ще є таке цікаве. Там у нас, можливо, нам фігуру просто таку треба зробити. Але як? Як я зроблю? Максимум, що я можу зробити, це щось типу такого. І все. Але це нелогічно виходить. Чи не так? Пропоную просто вимкнути все. І на цьому ми закінчимо. Ой. Так ти, цей Бог, включи світло. Блін, ну ладно. Ой, ну трясьте. Ну, як хочете, звісно. І куди ж ми зможемо дійти? І тепер ми ось це можемо щось тут зробити. Ну, пропоную просто ось так зробити якось. І все. Але на цьому все. Ось, можна щось сюди. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Привіт! О, ні! Що ж робити? Тут все дуже зламано. Та я бачу, що тут все аліс капут. Що ж тепер робити? О, ні. О, ні. О, ні. Шла 10-та хвилина проходження. О, господи. Це щось просто сильне. Вау! Так ось для чого ця штука. Привіт. Можливо, ви мені щось підкажете? Ні. Ну чому? Цікаво. О ні, я бачу тут якогось злого професора. І кого ж мені треба саме знайти? Ну давайте спочатку супер професора. Привіт, професоре. Чи не професоре, я не знаю, хто ти. Але мені, схоже, не його потрібно.
Привіт. Ви мені чимось допоможете чи ні? Будь ласка, допоможіть. Ай. Допоможіть мені. Добре, кого ми там ще не склали? Там ще є точно якийсь варіант. Так, є цей суперпрофесор, а є якась машина чи що це таке? Ага. Ну це схоже на цього чувака, до речі. Ось листочок. А, листочок можна для цього. Хелікоптер, хелікоптер. Ой, ой-ой-ой. Ой. Чувак, ти якось виглядаєш не дуже задоволеним. Цікаво, чому? Мені здається, все чудово. Давай, давай. Нам потрібно йти швидко. Так, давай. Я хоча б щось змогла зробити, нарешті. А, тепер треба... Тепер треба зрозуміло, що... А це вже важко. Чому так відбувається? Привіт, чувак. А, стоп! Все, ось тобі і підказка. Бро, в чьому проблема? В ось цьому трикутнику. Тільки тепер якось треба придумати, як я відкрию цей трикутник. Тут все дуже... дуже. Клац, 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 клац. Ну серйозно, як мені його відкрити? Або... Або... А, який трикутник? Ромб. Або я нелогічна якась людина, що не можу здогадатися, або я не знаю, що. Чувак, ти мені маєш щось розказати. Мені здається, він не дуже радий. Добре, який у нас ще є варіант? А, більше нема по факту варіантів. Добре. А, стоп, ні, там... Стоп, стоп! Чекай, чувак! Тут потрібно... трикутник! Зараз, чекайте. Зараз ми це сфотографуємо. І тепер... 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 Так, давай, давай. Все, ми зможемо. Напевно, сподіваюся. Мені треба... ну, звісно, я сумніваюсь в цьому дуже сильно, але... Ось так. Ось так. І потім ось так, ось так, ось так. Ура! Нарешті! Ой, о господи, чувак! Яке в тебе неймовірне волосся! Це найкраще. Дякую. Дякую, дякую. Дякую. Я думаю, на мене він розізлиться, якщо я йому не увімкну знову музичку, тому це буде грішно, якщо я це не зроблю. Тільки я не пам'ятаю, як там музику точно. Ось, все. Чувак, ти задоволений? Бувай. Я дуже вдячна тобі за все, за все, просто за все, що впустив мене в дім. Дякую. Все, тепер ми можемо летіти, напевно. Сподіваюсь, будь ласка. Ура! Ми це зробили! Ура! Полетіли! Уі! А! Ні! Чому? І що тепер робити? Це, звісно, дуже сумно, але... Але... Головне, що ми живі. Ой, круто! Привіт! Привіт! Ой, і тут якась чупакабра! Чупакабра! Давай, кусь! Ой, грибочки! Стоп! Ні, чому? Ну добре, хай буде. Треба їх швидко повідганяти усіх.
ні, я не встигаю. Ну добре, давайте поки що. Топ-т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 оп. Ой, привіт! Вау, яка в тебе класна машина. Ворони злі. Фу-фу-фу. Ну, я впевнена, якщо я буду просто проганяти їх таким чином, то це до... ну, хорошого нічого не станеться. А, не треба так багато кар-кар. Це просто не перевершено. Ні, ну не може бути все настільки. Це якось, це потрібно бути або дуже швидким, або навіть не знаю. Грибочок. Так, мені цікаво, хто там, всередині. Мені потрібна ця інформація. Ей, ти, привіт. Я тебе бачу. Але нічого зробити не можу. Так, давайте походимо. Да, бачите, це дуже... Це тупо неможливо якось так прогнати їх. Кар-кар, кар-кар. Кажуть. Ці чудо-створіння. Давай, ми йдемо далі. Ось, бачите, тут щось є. Чи хтось, чи щось. А, я не можу піти далі. Типу, на цьому все. Ось так, приближати. Топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ. Ей, ти! Куди ти полетіло? Ой, стоп, ну давай, давай, я ж бачу, що тут хтось є. О, ні, це ж чувак з футурами. Я правильно сказала? Почекайте, стоп. Це терміново потрібно загуглити. Так, серйозно, це так і є. Круто! Та ну, це було неочікувано, але це круто. Добре. Це було супер-мало круто. Так, так, але ж мені потрібно прогнати цих чудо-створінь. Так, ну от що мені ще можна тут зробити? Та я, от зараз він мені знову скаже, а, капуста? А, він не може зібрати капусту, бо йому заважають ворони? Ну тоді мені потрібно просто взяти... А, це капуста. А чому? Чому? Ну, так, давай мені ще щось розкажи. Або ти мені те саме розкажеш, або... Так, він не може взяти капусту, бо йому заважають ворони. Ну, бро. А я теж не можу взяти капусту взагалі-то. Ну ось, у нас одна ворона біля капусти, тому, можливо, тільки її потрібно прогнати. Ну, давай. Все, бувай. І? Було б логічно, якби я могла взяти капусту зараз. Чому я її не можу взяти? Я ж хочу просто допомогти. Ну тут не просто цей грибочок, 100%. Вау. Так, чувак, ти мені маєш щось сказати, окрім цього. Ще щось. Мені потрібна повністю інформація. Все. Чувак, будь ласка, допоможи мені. Я не пам'ятаю твоє ім'я, але... Твого імені, але будь ласка. Але будь ласка, допоможи мені. Серйозно, ну чому? Ну чому я не можу більше далі іти? Що ти на мене дивишся? От, ну просто, чому? Чому ти на мене дивишся? Я не знаю, що мені робити. Бджоли.
Attempts. Ну, по логіці так, я маю просто сказати, буває вороні, яка біля капусти, але я не можу, наприклад, взяти капусту. Тобто я не можу одночасно іти... Ось зараз я дійду тільки до цього чого... А, можливо мені... Стоп, а він же ж може швидко йти? Ну, типу... Так, він може швидко... Напевно, я... Тут потрібно буде дуже швидко йти, дуже швидко. Ну давай, давай, як ти йдеш? Ну чувак, ну блін, ну чому? Ну, це було близько, стоп. Мені потрібно зрозуміти, як він швидко... Він тільки що, от, було до цього, що він швидко ходив. Ну. Ну що це таке, чувак? Стоп. Я пам'ятаю, там треба було клік-клік. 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 Так, практикуємось. Клік-клік. Клік-клік. Добре, давайте ще раз. Клік-клік. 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 І все, я не встигаю. Він все одно якось повільно ходить. Він... От буває пришвидшується, а буває ніякось. Так, це він спокійно ходить. Це він натискає два рази. Без коментарів. Просто я не знаю, що казати. Так. Ей, куди ти йдеш? Я не знаю, що нам робити. Просто давайте будемо проганяти. А я можу... А, почекайте. Стоп, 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 стоп. Давай, дуже швидко. Цікаво. Я сподіваюся, будь ласка, скажіть, що ви більше не будете сюди прилітати, будь ласочка. Ні, не треба, будь ласка. Ой. Будь ласка, стоп. Тихо, спокійно, все добре. Так. Тепер я хочу... Ну, чувак, я теж багато що хочу, але... Давай, ти так само хочеш якийсь суп з грибами, цибулею? Ну, добре, цибуля так цибуля, гриби так гриби. Чому б і ні? Так, збираємо цибулю. Ей. І що? Що ти хочеш, щоб я зробила? Чому? Чому я не можу її взяти? А. Добре. Окей. Добре, пішли так. Чи ти цибулю, ти візьмеш чи ні? Чувак, ну давай якось вирішувати, що ми будемо робити. Що ми будемо робити? Так, давай, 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 привіт. Як справи? Все добре? Чудово? Тримай грибочок. О! Це знаєте натяк на що? Давайте разом подумаємо. Це означає, що потрібно натиснути вподобайку на це відео, якщо вам сподобалось? Схоже на те. Ай. Так. Тепер мені потрібно взяти цибулю. Напевно, цю. Хто знає. Це чудово. Мені подобається тут ще музика. Така вона спокійна, природа, пташечки співають. І все чудово. Що може бути краще? Тобі щось не подобається? Тобі щось не подобається? Чи все подобається? Так, я розумію, що ти хочеш зробити такий супчик, смакота, ням-ням-ням. Так, що мені тепер треба робити? Ще? Треба інгредієнти.
Я... Ой, стоп, це буряк. Ні, буряк нам не потрібен. Це точно. Ну добре, давайте зараз подивимось, що буде, якщо дати те, що не потрібно. Він не візьме, викине. Скаже, десь вподобайка. Так. Ну, мені здається, йому не дуже щось подобається. Якщо він ставить не вподобайку, а такий типу... Я хочу такий супчик. Такий хороший. Тоді... Ну, взагалі, напевно, нам потрібна ще цибуля. Ну, я не знаю, ну мені здається, що там цибуля. Давай дамо таку цибулю. Пішли. Тап-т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 ап. Тримай. Що ти можеш сказати? Тобі це подобається чи ні? Та ні, чому? Що тобі, що тебе не влаштовує? От я не розумію. Як на мене, все дуже навіть окейсько. Окей. Сько. Можливо, тобі капусту дати, наприклад. Наприклад. Ось капусточку. Ось така хороша капуста. А, ну так, він щось, до речі, говорив за капусту тоді ще на початку. Тому давайте дамо капусточку. І його знову щось не влаштовує. Що тебе не влаштовує? Я не розумію, що мені треба робити. Мені здається, це відео можна назвати так. Я не розумію, що мені треба робити. Це сумно. Стоп, а грибочок, якщо я ось цей візьму... Ну чому? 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 Почекай, я ж... Добре, давай візьмемо моркву. Морква – це добре. Морква – це супер. Добре, у мене є тільки один шлях. І все. Тоді... Чувак, а можливо тобі, ну, от морква потрібна? Як на мене, морква – це доволі такий хороший інгредієнт. Бемц. А ти мені кажеш, що тобі потрібно... От я бачу грибочки. Добре, грибочок я йому дала. Який був. Який мені ще в біса грибочок тобі потрібно дати? Додатково. Ну ось, є ось якась така штука, де проживає якась... хотіла сказати капібара, чупакабра. О, ні. Я майже всі зірвала овочі, які тут є. Можливо, мені реально всі овочі потрібно зірвати, зібрати. Це тупо. Трішки. Напевно. Хоча не знаю. Так, давай. Давай, капусточка. От як тобі капусточка, чувак? Капуста це ж взагалі просто бомба. Ну, ей, стоп. Ти ж знаєш, що капуста, ну, це класно, але тобі, мені здається, щось, ну, там, ну, не подобається. Чому тобі щось не подобається? Можливо, я от сюди зайду і тут щось візьму. Тут можна ще щось знайти? Ні. Я думала, що... Добре. Я ж кажу, можливо, мені реально потрібно просто всі овочі зібрати і дати цьому чуваку? Типу, тримай! Ну, тримай, чувак. Я розумію, що ти хочеш такий... смаколик собі зробити, але... Мені потрібно чітко знати, що ти хочеш, щоб я зробила! Так, іди. Так. Так. Смакота. Тримай, чувак.
Так. Єй! Так, нарешті щось у нас трішки змінилося. Я взяла часник. Він був захований трішки. Часник і цвітну капусту. Йому все сподобалося. Вау, прикол. Тут треба щось поскладати. А, добре, я сподівалася, це буде... Стоп, ось так. Yes. Чувак, що ти можеш сказати? Ура, поїхали! Ура! Бувай. Дякую велике, що підвезли. Дякую. Дякую, безмежно. Добренько. Тепер ми робимо далі. Нам потрібно з колодязя водичку взяти. Ну, потрібно так потрібно. Так, я досі не можу зрозуміти, як мені бігати. Ой, стоп, що там? Ой, я бачу, там якесь відеречко. О, ні, що це таке? Це якісь кажани. О, ні. Стоп, хто тут? Що? Що це означає? О! Привіт! Що? Нічого нема? А, ой! Так, ось. Ой, ой-ой, ой-ой, це якийсь хардкор? Яблучко, яблучко, і тут яблучко. Ой, дякую за відеречко, бачите, ура, я це змогла зробити. Нарешті, хоча б щось у мене виходить, хоча б трішки. Так, ідемо. А тепер мені потрібно десь взяти мотузку. Я можу сюди поставити? Чи поки що? Я розумію, що мені потрібна ще мотузка, але я сподівалася, що я можу поставити це відеречко. Ну, добре. Як хочеш, як хочеш. Ну, як я розумію, нам далі ми не пройдемо, тому поки що просто йдемо туди. Кудись. Добренько, давай, ми зможемо. Мені потрібно десь взяти мотузочку. Привіт, чочок. Ой-ой, що ж це там таке цікаве? І тут нічого нема. Що ж це таке? Як же ж це розуміти? Стук-стук. Давай, бджола, ти зможеш. Ой-ой, бджілка. Ні, бджілка, куди ти? Ну, я бачу, що нам туди потрібно. Що таке? Ей, ти чуєш, бджілка? Ну, розумієш? Бум-бум-бум-пу-пум. Та, звісно, я розумію, каже бджілка. Бджелка. Ой, каже бджілка. Ну, добре. Тоді треба якось туди дібратись. Привіт. Ще раз. Так, нам потрібно... Тобто, воно показувало, що потрібно все, я зрозуміла приблизно. Ну, якщо це, звісно, тут спрацює, але... Ну, загалом, гра прикольна. Так. Взагалі, воно показувало, що нам потрібно, типу, якось вниз піти, але... Але щось трішки, ну... Ну, не виходить, як на мене. По логіці нам потрібно було б... Ну, і куди ти йдеш, бро? По логіці нам потрібно було б якось... Якось піти. Добре, взяти відро було не важко, але... Це вже важче. Ніж я думала.
Так, там у нас є кажани. Це ми. Окей. Давай, пішли. Привіт. Давай, продовжуй йти. О, груша. Ой. Груша, досягнення, круто. Це, напевно, дуже важливо. І напевно, на цьому... на цьому і все і закінчилось. Окей. Окей, ой. Я сподівалася, що тут буде шлях до мотузочки. Але, схоже, це не так. Ех. Ну, буває. А можна я сюди ще раз зайду? Можливо, там кажани вже зникли. Ех. А, я можу... Стоп, я можу ось так піти? Можливо, ось це малось на увазі якось. Ой, що? Стоп, мотузка? Це ж мотузка була? Ну, якщо це правда, то тоді... Тоді все супер. Так, давай, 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 ще трішки! Давай! Фух. І це ж була мотузка? Так, це була мотузка. Єй, ми це зробили, чуваки! Чуваки, чуваки, ми це зробили! Я щаслива! Єее! Ой, стоп, куди? Чувак! Так ось в чому був прикол. А я думала мотузку, щоб нам потрібно було дійти до цього колодязя, щоб стирити тут мотузку. І прив'язати до того. А тут, видається, все набагато простіше, напевно. Добре, я тут бачу щось дуже цікавеньке. Так. Так, що це? Яка величезна штука! Круто. Ого-го! Круто, та ви що? І що ж мені тепер тут треба буде робити? Так, ну я вам пропоную ще хвилинок 5 пограти. Чи не 5, чи 10, 90. І потім вже на цьому все. Так, що робити? Так. Так, мені потрібно якось так його поставити. Ну, добре. Так. Так. Ну, майже. Ну, майже. Так, і ось тут має бути, ну, напевно, якось, почекай, стоп. Ні, я не хочу все перебудовувати. Так, я бачу, не хвилюйся. Або не бачу. Ні, ні. Так. Ну, тут точно ось це має бути. Воно по-іншому не стає. Тут мало бути... Це важко! Але нічого, зараз. Схоже, нам тут треба ще трішки походити, побродити. О, що це таке? Це... Невже це... Невже це нічого? Схоже, нам потрібно трішки походити, побродити, щоб знайти ще деталі. Наприклад, ось тут. Реально. І тут якийсь робот. По-перше, камінь. Загадковий. Окей. Що це? Стоп, чувак, що це таке? Поясни. Добре, це якась чудо-магія, яка буде з нами ходити.
Окей. Окейсько. І давайте цю деталь занесемо сюди. Давай спробуємо. Ех, а так все було добре, а тепер я не пам'ятаю, як воно ще було. Бемц, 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 бемц. Це теж. Хоча там було якось ось так я поставила тільки що. І можливо тут ось так. О ні, це все дуже кепсько. Дуже кепсько. Занадто кепсько. Більш кепсько бути не може. О, ні, я не знаю. Почекайте, давайте ще походимо, знайдемо ще щось, можливо. Якщо знайдемо. Чудо-магія зникла. Так, дивимось, чи є ще якісь деталі. Чи це все, по факту? Чи не все? Так, це я можу на іншу сторону, але в цьому сенсу немає, по факту. А тут у нас, вау, що це? Що це таке у нас? Я можу якось подивитись? Не можу, якісь камінчики. Все, ми нічого не знайшли. Це провал, апокаліпсис, кінець. Це кінець. Давайте подивимось... О, ми прийшли вже таких, ну, ми зараз на шостому якомусь рівні, як я розумію. А це можна буде подивитися, напевно, як створювали, що... Добре. Так, чувак, чому ти пішов назад? Ти маєш іти. Ти маєш іти швидко. Топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ. Чому це відбувається? Давайте ще раз подивимось на... Так. Підказок тут ніяких по факту немає. Там тільки... Вау! НЛО! Досягнення, круто! Здається, така маленька деталька. Так, дивимось знову. Тому що, ну... Що ж нам робити? Це все дуже дивно. Ну, нічого більше... Ну, або ось сюди я... Так, стоп! Ось так можна. Окей. Тепер... Ось тут не можна. Тут це теж взагалі не підходить. Так. Нам потрібно якось сюди щось якось якимось чином. Але воно нічого не... Ну, круто. Дуже. Окей. Тут, ну, майже... Ще трішки, але я не розумію, як. Але бачите, ось тут не виходить. Чому? Чомусь. Це однакові детальки по розміру. Якби ось тут була крапочка, я б могла б якось його перешпандорити. Але враховуючи, що немає, то я не можу це зробити. Добре, поки на цьому моменті ми будемо завершувати, далі ми продовжимо, тому не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, ділитися цим відео з друзями та писати якийсь коментар. Та до зустрічі в нових відео. Усіх люблю. Па-па!